У Івано-Франківському національному медичному університеті зустрічати абітурієнтів розпочали вчасно. Доступної кампанії підготувалися заздалегідь. Тому зараз затримок у роботі приймальної комісії немає. Документи абітурієнтів обслуговують близько 50 осіб. Їм допомагають консультанти – це студенти-старшокурсники. Відповідні фахівці слідкують за програмним забезпеченням. У нас створено цьогоріч 6 відбіркових комісій. І вони по спеціальностях приймають. Затримок стараємося не допускати. Це є фахівці нашого університету, доценти, викладачі кафедр, провідні такі наукові наші працівники. Вони не перший рік працюють, дехто другий, дехто третій. Ось, і ми це все знають, особливості роботи, як працювати з документами. Хоча здати документи можна впродовж місяця, у перші дні вступної кампанії – ажіотаж. Чергу батьки займають ще в досвіта. Але це явище звичне, кажуть у вузі. Через тиждень-два все стабілізується. Зараз колектив закладу працює наднормово, як то кажуть, до останнього абітурієнта. Є місяць на подачу документів. З 2 по 31 липня на основі 11 класу повної освіти можна подати документи. І те, якої дати подані документи, абсолютно не впливає на рейтингове місце. Рейтингове місце визначається тільки за рахунок конкурсного балу. Це є сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання, плюс середній бал документа про освіту, атестата з додатком. За 2 перших дні подано практично 800 заяв від абітурієнтів. Це дуже велика кількість порівняно, скажімо, із минулими роками. Тому ми задоволені, що до нас абітурієнт хоче вступати на навчання. Це рейтинг вузу нашого. Однак є моменти такі не дуже приємні. Власне, цього року згідно умов прийому функціонує система ЄДЕПО, єдина державна база з питань освіти, куди ми вносимо дані про кожного вступника. На жаль, 2 липня вона працювала з перебоями, 3 липня вона практично не працювала. Сьогодні ми маємо 4 липня, зранку вона все-таки працює повільно. Це створює затримки прийому документів, трошки черги. Ми стараємося оперативно вирішувати ці питання. Найбільшою популярністю серед абітурієнтів користуються ті спеціальності, де є більше державних місць – лікувальна справа та педіатрія. Але, звичайно, і стоматологія є у нас дуже затребована, і фармація, а також у нас є медичний коледж, де цьогоріч ми маємо 4 спеціальності – це і медична сестра, і фельдшер, і стоматологія, ортопедична, зубний технік. І ми цьогоріч відкрили фармацію в коледжі, фармацію після 11-го і 9-го класу. І ми маємо великий наплив. Ми задоволені, що до нас абітурієнт в перші 2 дні проявив таку активність. Як правило, перший тиждень активність найбільша. Ярослав приїхав до Івано-Франківська із Закарпаття. Разом з ним здавати документи в медуніверситет приїхали ще й друзі. Зі спеціальністю хлопець остаточно не визначився. Документи здав і на лікувальну справу, і на стоматологію. Каже, весь процес здачі пройшов за 1,5 години. Дуже задоволений організацією роботи. Це досить престижний вуз, і тут хорошо вчать спеціалістів, хороші спеціалісти. Дуже добра організація. Я був у Чернівецькому, там досить майповільно, досить повільніше. Після того, як всі абітурієнти подадуть документи до вузів України, формується рейтинговий список. Це список всіх абітурієнтів, які подали документи до вищого навчального закладу, із зазначенням рейтингового бала та рейтингового місця кожного абітурієнта. Такий список формується у кожному з вузів та за кожною окремою спеціальністю. Рейтингові списки вступників оприлюднюються. Їх розміщують на інформаційних стендах приймальної комісії та на веб-сайтах вищих навчальних закладів із зазначенням категорій списку. Ці списки мають оновлюватися при внесенні змін протягом строку проведення конкурсного відбору. Після того, як відбудеться зарахування на бюджетну форму навчання, тобто починаючи з 11 серпня, розпочнеться зарахування абітурієнтів на контрактну форму, яке триватиме до 25 серпня. Принцип формування рейтингового списку для контрактників залишається таким самим, як і на бюджет.